Нова масована ракетна атака росіян по Україні. За повідомленням головнокомандувача Збройних сил нашої держави, ворог випустив по мирних українських містах 69 крилатих ракет, і 54 з них знищили сили протиповітряної оборони. Стріляли з різних напрямків і кількома хвилями. Київський міський голова Віталій Кличко інформує, що уламки збитих ракет пошкодили два приватні будинки в Дарницькому районі, промислове підприємство в Голосіївському районі і дитячий майданчик на Печерську. Попередньо є троє поранених, і серед них 14-річна дівчина. Людей шпиталізували, загрози життю немає. 40% столичних споживачів зараз залишаються без електрики. Через падіння уламків ракет на залізничні колії, потяги і електрички в напрямку від Дарниці до центрального вокзалу курсуватимуть в обхід. Перебої зі струмом у метро. І загалом в Києві можливі відключення електрики та перебої з водопостачанням. На місці влучань вже працюють рятувальні служби. Ну і також міський голова повідомив, що над столицею і в її околицях збили 16 російських ракет. Так, з 7-ї ранку противникам нанесено масований ракетний удар по території України, під час якого противник здійснив пуски крилатих ракет повітряного та морського базування, зенітних керованих ракет та зенітних ракетних комплексів С-300, С-400 по об'єктам енергетичної та критичної інфраструктури в східних, центральних, західних та південних регіонах нашої країни. Противникам було застосовано більше 69 ракет. Силами і засобами протиповітряної оборони нашої країни знищено 54 ракети.